студента Любові. Так, так, оце, ну, де той Машівський біру, то, як то кажуть. Я ж сформувала Гані. Щось сформувала таке. Я не пам'ятаю. І була мала. Валера, встань якось так, щоб тебе видно було в кадрі. І я, Ганя на мене розсядилась, а я втікала. Да, сідай. Бігла до того бору, а Ганя за мною. І таки мене біля бору таки зловила. Та їй так, ну чи світло поки на зйомки? Чи Любу, чи тебе? Та то мене путали. Та не знаю. Мене путали. Бабушка, кажуть, бабуся наша. А ти ж відео чи так? Відео. Бігала, дуже бігала. Так, дуже бігала. То мене путали, що ніде нікуди не йшла. Скільки вам років зараз? Ну, на 10 років від мене старше. Да, да. Ще нема 80. А вже, через рік буде 80. Да. Ви всі, ви всі попереживали нашу маманьку. Ой, не, я не знаю. Не знаєте? Ой, у вас такі кучери були красиві. Ну, і ми по тій ягоди ходили. І їх не було, походили там. Ну, набрали, може, якусь літру. І потім пішли додому. Ще хтось був, я не знаю. Ну, я пам'ятаю, що ви, мабуть, Даня була. Не знаю. Бажа, я тебе не знаю.